Щоб ти здох, окаянний. Одарко! Одарко! Іду, іду, Микола. Чого тобі? Коли ти півня заріжеш? О, Господи. Ну, скільки разів можна про це говорити? Та заспокойся, Микольцю. Що він тобі зробив? Такий сон перепив. То спи собі ще на дорожці. Спи. На роботу. Що? Розквітає калина, зеленіє дерева. Моя пісня прилине, і зникає журба. Но калина чару. Дівчина дарує своє серце мені. А вервана грає водою, молодіє, наче доля. Біля млина калина, біля ставу верба, біля тина дівчина, біля серця журба. Корній, прокинься, я тобі їсти принесла. Корнійчко, поглянь. Корній, прокинься, ну. Так. Сніданок зготувала? Ну, а як же? Зготувала. А корову подоїла? І корову подоїла. Так чого ж ти товчешся? Може, вже пора на свиноферму? Там же свині галас підняли на все село. Оце зараз і біжу. Ні, нічого не вийде. Не приснеться вже таке. От проклятущий. Чого ти такий веселий? Дві години води немає. Це ж катастрофа. Ходім. Ходім, ходім. Ой, дівчата, вода! Тільки прокинувся і знову за ту книжку.
О, утюг відремонтуй. Зовсім не гріється. Утюг. Я механік вищого класу. Куди ж там механік вищого класу? А водокачка не працює. Жінки скаржаться. Воду коровам відрами носять. А тебе тільки той мотоцикл турбує. І водокачку ремонтувати не моє діло. А чиє ж це діло? Жінки скаржаться. Багато вони розуміють, твої жінки. Звикли скаржитись. От і скаржаться. Микола, Микола. Я зав механізації. Ясно? Дядько Даран, послухайте. Та тихо не цвірінькайте, горобці. Кажи, що? Прийняла машину, то що ви жінкам обіцяли. Що я обіцяв? Ну, машину, універсал, яка жінок замінить. А, цього, що мені не вистачало. Ану, Онисько, Арістар, пішли. Давай, пішли. А ти що тут робиш? Ага. От до всього тобі діло, як і твоїй Катерині. Я, дядько Таран, допомогти вам прийшов. Помічник знайшовся. Молоко на губах, механізатор. Я ж умію, дядько Таран. Це не твого розуму діло. Іди. Катай. От закінчиш інститут, отримаєш диплом, а тоді, може, ми тебе й допустимо до цієї техніки. Це буде, коли я на пенсію піду. Правильно. Шановні жінки, цієї хвилини з вашою важкою, ручною працею назавжди покінчено. Вона, машина допоможе вам. Ключ. Дядьку Таран, там така кнопка є, на кнопку натисніть. А відійди, механізатор. Та без тебе знаю. Казав Таран, що жінкам тепер відставку дадуть. Твоїми пустами тільки мед пити. Казала Настя, як удасться. Та не так, поставте на нейтральну. Бачили, хвилька повела корня з самогону пробу знімати. Та де ж її совість? А мій вчора казав, що скоро до хвильчиної хати асфальтову дорогу проведуть. Ой. Що його робити будемо? Шановні жінки, механізація – це діло серйозне. Тут так зразу не можна. Правильно. Так що вийдіть, попрацюйте. Ідіть. А ми тут доведемо її до розуму. Давай, розходься. Ех ти, горе механізатор, на все село осорому. Ой, не кажи і не говори. У нас хоч і техніки накупили, а все одно її до толку не доведуть. У сусідів. Поруч з нами усе машинами обробляють. Господар техніці потрібен, а не п'яниця. Розпустили ми своїх чоловіків. Ой, як розпустили. Тільки гроші. Це не машина, якась кібернетика. З
Скоро випускатимуть таку техніку, що й сам конструктор не заводить. А може вона на суху не заводиться? Де інструкція? На. Докопаємось до істини. Не кожний же день іномарку присилають. Піди розберись. Сідай. Слухаю. Конспірація. Ясно. Давай. Дай зніму пробу. Ох, і міцний первачок, а? О, здоров, Федю. Здравствуйте, Корнію. Ти сам прийшов, чи тебе не чисто принесло? Та як бачите. Квіточки, значить, поливаємо. Еге ж, поливаю. Ну що ж, ходімо, я вас додому підвезу. Та ні, спасибі, я вже сам. Нема! Точно. Ну кажу, нема. Ти там був? Був. А там? Був. А там був? Був. На, пошукаю цю деталь. Ой, Микола, Микола. І в мене нема. Ну, бач, чого він не заводиться. Деталей не знайдуть. Тут є, а там де їх шукати? Скільки грошей угепали в цю машинерію, Микола. Якщо і вона не заведе, то я вже не знаю, як і звітувати. Сьогодні нашого голову викликали в райком. Про Чухана давали. Собі вартість у нас висока. Всю техніку, брат, занихає. Ну, знаєш, не все й на техніку налягає. Нема! Техніка, техніка. А живі люди для чого? Ентузіазм. А де не управка, не жінок під нажмемо? Жінки будь-яку техніку замінять. Жінка – така техніка, що ні тобі амортизації, ні запасних частин, ні капітального ремонту не потребує. І їх треба негайно переключити на підвищені швидкості. Мудра голова! От моя сьогодні вишкірилася. Ти мене соромив. Я її осоромив. Так, так. Що? Ні. О, ні, я її кинув. Кинув, вона мені не підходить. Клята вона в тебе. Та ні, молодшою вона була ще нічого, а зараз занехаїлась. Ні, хлопці, все. Хлопці. Розведусь. Аристарх, кинет не штука. На зараз полегшу, ніякої волокіти. Але морально... О! Хоч би жилося погано, то й гарикай собі на здоров'я, а то ж живемо, дай Боже. Дворище. А хата? Привіт. А хата? 4 кімнати. І сала, й до сала. Телевізор. І хліб ще позаторічній лежить. І телевізор. Що? Телевізор. Де? В рестар. О, живи собі під музику, голуб чоловіка. А вона просто заїдає. Так. Ну от хоч би й випив коли. Ну так що? Ми ж без причини не п'ємо. Ніколи. Ні? Ні. От сьогодні випили. А чому? А чому? Машина не заводиться, деталей не вистачає. А? Так ми ж не за свої шкурницькі інтереси переживаємо. Ми ж за державне діло боліємо. Так. А жінки цього не розуміють. Ні. Відсталі елементи. Не доросли. Поверко, збігай до Катерини за огірочками. Знов цілується. І не набридне вам, а? А ви що, за помідорчиками прийшли? Угадала. Нову машину треба вмити. Закусить нічим.
то може вам і редисочки дати? І редисочки? Ой, ти ж моя редисочка. Без рук, без рук. Редисочко, як ти вирощуєш ту редисочку? Помідорчик і редисочку любите. Водокачку вже тричі обмивали, а вона й досі як слід не працює. Механізація без праці, пустенька ця. І вона механізація... О, ось твоя механізація, відровий наносить. Це більше помідорів, огірків і редиски не буде. Тихше, тихше. Значить, помідорів нема? Нема. І огірків нема? І... Не буде. Нема. Нема. Так буде доложено. Нема. Нема. Бувайте. Нічака місячна, зорена ясна, но кольготи збирай. Вийди, кохана, я працюю зморено. Хоча хвилиночку... Добірне товариство. А я маю таку філософію. Не я перший, і не ти останній терпимо муки від жінки. І професори, і міністри, і шофери. Все мужське плем'я терпить від них. Я гадаю, що їх треба так прикрути. О, Федя. Здравия бажаю, Федір. Добрий вечір, солісти. Дядько Онис, дихайте в другий бік, бо от вас так хвильку відкне, що ж сльози течуть. Ну що ж, доведеться хвильку притягати до суду. Нікак не Федір. Слухай, хвилька, нічого не підсипала в самогонку. Щось мені цинком гикається. Гріх намовляти, золота жінка. Може, труби нові? Труби може. Але вже який рік беру в неї, а печінка як дзвін, слава Богу. І в мене. Читав я, хлопці, книжку про фараонів, а то жили. Мені потім сон снився, та який сон. Ніби ми всі фараонами були. О, це дуже цікаво. А ну розкажи, Микольці. А знали б ви, хлопці, як ми вміли своїх жінок в руках тримати. Найгірше справжніх фараонів. Ну? Вони були нам покірні. Та що там говорити? І розважали нас. Все, що ми хотіли, жінки виконували. Матосом. Давно колись було, преславне царство фараонів. Там чоловіче ремесло було в пошані пішки крові. Тоді жили такі жінки, які не скаржились на силу і чоловіків залюбив. На трудових руках носили і чоловіків залюбки. На трудових руках носили. Кажуть, ну, це як було, а була ж вона віками. Чоловік ще ремесло, тепер колодити жінками, бо це ж наше, бо це ж наше. Як тільки півень проспівав, перед світанням кукуріку, дружина браги наливав, де фараону чоловіку. Він вип'є кварту, вип'є дві, і вже немає йому роботи, і ходить він на голові.
аж від суботи до суботи. І ходить він на голові, аж від суботи до суботи. Кажу, де я було, а було ж воно віками, чоловік через весло. Верховодити жінками, бо це ж наше, бо це ж наше ремесло. Верховодити жінками. Хлопці, ми ж сидимо на Корнієві. Ходімо звідси. А то Корній подумає, що ми злодії і амба нам. Страшенної сили чоловік, страшенний. Здорово. Бо вночі спить на роботі, а вдень вдома. Ей, правда, там і заробітки неважні. У нього жінка ланкова. Щороку пудів по 18 одного цукру одержує. Але жінка хороша, можна бути при здоров'ї. Микола, а як той бичок контужений? Який бичок? Та слухай, той, що ви... наступив Корнієві на спину, коли той спав на роботі. А... Корній як схопиться, як свисне бідолаху вухо. Та здоровий, ну що ти хочеш? Тепер нещасна скотина, як побачить Корнія, так тіпається, і що духу до лісу тікає. Рецидивіст. Тільки писне, уб'ю. І в борщ. Нагулявся. Ти коли того півня заріжеш? Скільки разів можна наказувати? О, причепився до півня. Поперек горла він тобі став. Та це ж не півня, диявол з кнопкою. Тільки підкочиниш, він уже горланить. Північ, той горланить. А чого ж сусідський мовчить? У них нема півня. О, а нам він до чого? Сказав, заріж і крапка. Ти на роботі була? Ні.
Зоромиш мене перед людьми. Та мені вдома роботи вистачить на трьох. Хліб пекла, білизну попрала, Наталиці плаття пошила, поприбирала. Затарахтіла. Не жінка кулеметне гніздо переробилася, знаю. Вам акуга й далася. Купив його дурний на свою голову. Хоч би причепурилася сама. Покрутись на моєму місці. Побачу, на кого ти будеш схожий. Голос. Ти на кого голос підіймаєш? Та вгамуйся, люди почують. Хай чують. Хай знають, що в мене за жінка. Налякала. На моєму місці. Та якби я був на твоєму місці, в мене кипіло все. А я лежав би і ніжився, як фараон. Ех ти, фараон. Чоловічі чомусь позаздрили жінки, бо і царі, мовляв, не вічні, і щоб наукою було, прислав їм царств і фараонів, жінкам на горе і на зло, царі відмовились від ролі, жінкам на горе і на зло. Царі відмовились від ролі, кажуть, буде як було. А було ж воно віками, чоловіче ремесло. Верховодити жінками, бо це ж наше ремесло. Верховодити жінками. Опам'ятав жіночий рід, ой, поверніться, фараони, бо Чорне море то не брід, а царський трон не для матрони, бо чоловік не черевий, і ти з ноги його не скинеш, коли на троні чоловік, ти разом гори перекинеш. Коли на троні чоловік, з ним разом гори перекине, кажуть, буде як було, а було ж воно віками, чоловіче ремесло, верховодити жінками, бо це ж наше, бо це ж ваше ремесло, верховодити жінками. Увага! Увага! Сьогодні на польовому стані терміново скликаються позачергові загальноколгоспні збори. Розглядатиметься пропозиція завідуючого механізацією товариша Тарана. Ви познайомитесь з заявою особливого значення. Всі на збори! Всі на збори! Явка всіх працездатних обов'язкова. Увага! Увага! Всі на збори! На збори! Так от, ми зібрали вас, от для чого. Щоб покласти край доріканням, якими жінки обсипають чоловіків.
несправедливим доріканням, правильно? Щоб хоч тимчасово дати відпочити чоловікам від їх важкої, непосильної праці, щоб жінки на собі відчули той тягар, який несуть чоловіки. Я пропоную помінятися обов'язками. Чоловіки стають жінками, а жінки чоловіками. Ну тихо, тихо, ну чого, тихо, уточнюю. Де були жінки, там стають чоловіки. Ну все, пора гаряча, засідати ніколи, переходимо до голосування. Ага, позапай. Хто за мою пропозицію? Прошу голосувати. Так, одноголосно. Хлопці, по місцях. Васю, дай ключі від машини. Давай, давай. Різнаша, вручи. Ясно. На, спробуй. Руководи. Начинайло. Воу. Воу, куда? Тягни рідно. Анчаренко. Пішнею на об'єкти краком! Ру! Запитання маю. Що таке? Мені дуже інтересно знати, як я з моєю тикою та буду жінкою. Та й фігура вже не та. Ну й дурний же ти, Іонисько, хоч об дорогу вдар. Я тобі кажу, де були чоловіки, там стають жінки. А де були чоловіки? Сюди. Важкувато нам буде, хлопці. Та через 3 дні наші жіночки на колінах приповзуть. Тррр! Тррр! А якщо ні? Слухай, голова два вуха. Приміром... Корову видаєте, кожен зуміє. Правильно. А за фермою? Голову треба мати. Я голову маю, а тому й питаю. Я буду корів доїти. А ти що? Твоя жінка нічого ж не робила в колгоспі. То тобі горло можна драти. А я тягти йому! За 2 кінські сили. О! А щоб жіночкам більш дошкулити, кожну роботу виконувати з піснею. Значить так, хлопці. Коли почнуть проситися, ми мовчок. Друге попроситься, в рот води. Поглухи. Не чуємо. Коли втретє заволають, зглянемось, але попередимо. Сидіть і не рипайтесь. І щоб слова поганого про чоловіків не чули. Поважимо, чи я візьме. Може й так. Включай, Васю. Ось бачите, жінки наказали, треба обробити оце поле. Не підкачаємо, хлопці, подвоє друзів на рядочки кроком. Руш! Ага! Докажемо, хлопці! Ходім! Ходім! Хороша. Добрий день.
зараз нагодую. Ну чого? Чого дивишся? А навіщо стільки? 8. Та дівчаткам на платячка. 10. А то жіночка догосподарювала, що діти скоро обідранцями ходитимуть. 14, 16 з половиною. А хто ж пошиє? Якби ательє було. Сам. А ну відійдіть. Тату, це ви що, мішок пошили? Що ти розумієш? О, зараз підкорочу. Отут вточі, чи по мені було? Не крутись, сам знаю. Не крутись. Це перша примірка. Що ж ти робиш, окаянно? Чого ти репетуєш? О, люди на літо овець стрижуть, а ти курей скубеш. Повиздихали б вони, щоб я їх скуп. Онисько, скажи мені, порадь, як узнати, яка курка з яйцем, а яка ні? Не пойняв гумору. Та діє серйозно. Ось так діло. Якщо знеслась, значить у цей момент без яйця і навпаки. А як же ти знаєш? Вони ж прокляті всі в одне гніздо несуться. Тоді залишається пощупати. 3 дні щупаю, толку нема. Слухай, ти ж був за птахофермою. Я тебе прошу, на, подивись. Що ж я там? Курей щупав. Здійснював загальне керівництво. А ти не роздумуй. Річ, яку піймав. Ні. Одарка сказала, щоб тільки ту, яка не несеться. А квочка у вас є? Нема. Тоді річ півня, він точно не несеться. Півень вчений. Вчений? Як пізно Одарка не прийде, тільки фіртку відчинить, він мені сигнал подає. Я вже краще корову заріжу. Що ж роб... Хлопці, заспіваємо, га! Здоров був, Микольцю. Здоров. А я за порадою до тебе. Зараз. А ти ж. Півлітра вистачає на день. Моє удосконалення. Ти що, галстуки шиєш? Розкроїв дівчаткам на платячка, а на рукава не виходить. Микольцю, порадь мені, що його робити, а? Зараз літо, тепло. Ну,
Пошу їм сарафанчики. Воно і модно, і зручно. Ти диви, в тебе ще лишилася крапля розуму, а у мене вже висох. А я оце ходжу і не знаю, що робити. Якби хоч не діти, а то одне на руках, а троє за поле тягне. Їсти, їсти. А де ж моя Наталочка? А сидить на вулиці і з піску пиріжки ліпить. Бідне, воно ще й не снідало. Слухай, твоя одарка той? Майже ще дня. Моя теж. Що його робити? Як їх відучити від того питва? Скоріше їсти відучиться, ніж пити. А я чув, ніби настій полину допомагає. Вони... Напоїти тричі, як рукою зніме. Вони таке п'ють, що тільки полином і закусувати. Ну, бувай здоровий. Бачиш, я ще тіста не місив. А мені ще сарафанчики шити. Слухай, чого ти не співаєш так, як ми домовились? Мені вийти хочеться. Домовились, співай. Умри, а співай. Закувала зозулечка, сидячи на свеклі. Хто не любить чужих жінок, буде душа в пеклі. Закувала зозулечка, сидячи на свеклі. Хто не любить чужих жінок, буде душа в пеклі. Видно, що кума млинці пекла, бо ворота в тісті. Я вже в тісті. Будь другом витри. Навіщо? Собаки злижуть. А чого це ти хустку пов'язав? Щоб корови не лякались, хай думають, що це катря. Будь другом, зав'яжи мені хусточку, щоб мухи не кусали. Пальців не зведу докупи. Що таке? 15 корів по 4 дійки – це 60. І кожну ж треба вийти. Цієї ночі мені вим'яснилось таке, як клуня. А дійки, наче голоблі. А я, наче комар, причепився на дійку і гойдаюся. Прокинусь від жінчиних стусанів. Не щипайся, дурню, ну що скажеш? Весело живемо. Ой, не кажи і не говори. Оце прийшов до тебе. Чи не позичиш паляничку, коли спечеш? Так ти ж учора пік. Пік та не допік. Насипав муки, перемішав, словом, ніякого хліба не вийшло. Корову треба доїти. Микола! А? Микола, Микола, стривай! Ну чого? А ну дихни! Ну? І не думай так до корови йти. Чого? Поглянь. Невже жінка? Ні. Рекордистка наша. Тільки присів біля неї, а вона повертає свою мордяку, дивиться. Отако. Я до неї чого витріщилася? А вона ратицею по голові. Спасибі, лукерка роз'яснила, що скотина перегару не терпить. От так діла. Що ж робити? Дядько Онисько, бігом на ферму! Пора корів доїти, втілають вас! Лечу! Здорово, козаче. Здорово. Та й що ж оце? І досі на одному місці длубаєшся. А ти стань на моє місце, подлубайся, то іншої пісні заспіваєш, зозуличко. Ой, стояла, голубе, 10 років спини не розгинала. І як бачиш, жива та ще й здорова. Ото гляди, як до вечора не впораєшся,
Ще стільки ж накину, от так. Бач, начальство себе корчить. Ну що мені з тобою робити? Що мені робити з тобою? Студентів викликати з інститутів, щоб за тебе оці буряки просапали? Чи знов жінок відривати від діла і пускати на вітер державні гроші тільки через те, що ти не даш що? Та хіба я... це зробити? Та хіба можна однією сапкою отаке поле прикопати? А ти дві візьми. Приїду сьогодні ввечері, і як мені не буде все зроблено, то я тобі покажу сапку. Та я ж... І дочки вирощуєш замість буряків. Герой. Стоять. Миколо, Боже, поможи. О, тебе ще тут не вистачало. Цілий день, наче мужицька консультація. Не той, так інший преться. Працювати ніколи. Фу, та не підходь, ти ж увесь той. Не троянди вирощую, а свиней. Не тільки пахнути, скоро хрюкати почну. Свинарник збудували, цегляний, на віки. А навіщо він такий потрібен, коли в ньому ні повернутися, ні дихнути? А хто ж будував? Сам же кричав на правлінні, треба будувати так, щоб по всіх газетах луна пішла. Виступав. Виступав. Кіношники приїздили, кореспонденти. Усім було добре, а свиням виявилося погано. От тепер сиди і хрюкай ньому сам. Або проси техніку, щоб конвеєром усе подавалося. Та яку там техніку, коли там тачкою не можна проїхати? Я ось за якихось 3 дні на цілих 10 кілограмів схуд. Слухай, Микола, чи не позичиш ти мені стареньких підтяжок, бо ще день і штани в зубах носитиму? Сам 6-ту дірку в поясі проколію. Не допомагає. Засібаю петельку штанів на гудзик сорочки. Ось так, о, бачиш? Допомагає. А-а-а, от голова в тебе, Микола. А я й не туди. Спасибі тобі за пораду. Слухай, Микола, у тебе немає чого попоїсти, а то я ще й не снідав. Мануї каші наварив, так свиня перекинула, щоб вона здохла. Ой, гірка наша доля чоловіча. Ну, то я, мабуть, піду. Ой, чорна ясе, чорна, чорньова ясе ганка. За які гріхи отака мука? Чи борошно погане? Чи вчинив не так? Ах, ти ж свиняче рило. Ну, почекай. Почекай. Тобі каші манної? Мало каші манної! Не ради Христа пальці. Це тобі не дійки. Професійна звичка, брат. Мені тепер щодня 5000 разів отак доводиться робити. Я тепер на кулачки хоч кого поб'ю. А в мене десь сила ділась. Повіриш, розігнутися не можу, так поперек болить. 1.5 гектара буряків, 1.5 гектара кукурудзи. І все це треба руками. І не раз. Зате в тебе жіночка зарумнянулась, погладшала. А чого ж і не гладшити? Увечері візьме патерицю і йде під комору спати. Сторож називається. А вранці прийде додому, поснідає готовеньке і в 5 хропака.
Хіба моїй одній так живеться? Оно Хрімова послала чоловіка цеглу робити, а сама сіла молоко розвозити. Там пика більше від бідона. Тьфу, інтелігенцію порчить із себе. Жінкам добре живеться. Тому що їх верх? Ти не знаєш, що це нас кликають? Чергова накачка. Пошив плаття? Шив та не дошив. Не вийшло? Вийшло. Клинців штук 100. Меншенький дав гратись, ляльки робить. І сам уже здурів. Скоро почнете. О, що, не терпиться. От біжи 10 разів кровом хати. Слухай, візьми Кирюшу, руки терпнуть. Я що тобі буду дітей нянчити? Чи ти бачила? І придумаєш таке. Що то з людей за знайство робить? Ану, картузики познімайте. Знімайте, знімайте. Ми, керівництво, викликали вас. Стукотала сорока Пугачеві про те, про все, і про якого, і про всякого. Хто воно там нявчить? Коли вас запитають, тоді й будете говорити. Не затикайте рота! Прошу язика, поверху. Тут діло кажуть. Ви нас, чоловіків, не вважаєте за повноправних людей. От правильно, що. Корію, рубай далі, давай. Більше самокритики. От я хочу тобі цієї самокритики позичити. Ти диш, до тебе не підступишся. А на полі один трактор бігає. А з цього трактора толку як з козла, ні молока, ні шерсті. А ну тихо! Не затикайте рота! Он зарічани! 600 гектарів просипних, так як і в нас. Але в них усе машинами обробляють. А ви хочете оцими руками все зробити? А я от розігнутися не можу. О, чули? Підвісну дорогу скільки будуємо? Електродоїлки поржавіли. Валяються на складі, скоро в утиль треба буде здавати. Дайте мені техніку. Скажіть, чоловіченьки добрі, де були оці ваші пропозиції, коли ви керували колгоспом? А? Під сукном! Так ото й нічого голосувати. Працювати треба. І так працювати, щоб замінити оту техніку, яку ви не запровадили. Ясно? А я про інше хочу сказати. Роботу ви від нас вимагаєте, а ні ательє, ні пекарні, ні перукарні, як не було в нашому селі, так і немає. А ви кажете, що ми занихаєлись. З такими господарями до ручки дійдемо. Оно, бачили? Штанів підв'язати не тягнуть, а теж туди господар. Не затикайте рота. Тихо. Постанова правління. За порушення трудової дисципліни оштрафувати Тараната Аристарха, Оверка за неподобну балаканину послати на виробку цегли на строк до повного перевиховання. Тут тьотя Бек. За Аниськом за підтримку відсталих елементів закріпити групу нероздоєних корів. І що вони... Корнієві, добавити пів гектара буряків. Дуже! Ех ви! Микола, чого ж вони не просяться назад? Чуєш, Микола? Чого ж ти мовчиш? Дочекаєшся. Моя прийшла як королева. Ти не так того не зробив. Завалилась у гамак і вечеряти вимагає. Дав їй вчорашнього молока, вона таким вовком глянула. В серці похололо. А мене сатана заставила ноги мить. А я з дому втік. Як утік? Взяв і втік. Моя як прикладе руку, беркиць і нема низька. Здоров'ячко в неї на всіх вистачить. А я думаю, чого це вони з ножем до горла та ще й допитувались, де ти? Били. Але я мовчав.
бо таки не знав, де ти. А моя знов п'янку затіває. Тільки й знають, п'янюй. Належиться, а потім хоч з хати тікай. І не набредне їм. Ех, доле наша. Привіт, красуні! Привіт! Здорово. Як діла? Робота як? Жінка сторожує? А як же? Помаленьку сторожує. Чужі не залізуть, а свої багато не візьмуть. Дурне діло не хитре, а? А ти? Ти чого з поля втік? Та не втік я. Але мене вже не чіпають. Як не чіпають? Що ж ти за цяця така? Та не цяця, а прищик у мене вискочив, отаке собі черенятку. Я до лікаря мовляв, так і так, у мене черяк. А він довго приглядався і каже, у вас хурункул. Я кажу, та ні, черяк. Він знову гортав якусь книгу і виписав мені бюлетень на 3 дні, поки у професора вияснить. Так видно, дуже молодого лікаря до нас прислали. Я його знаю. Воно хлоп'яне погане, виросло серед здорових людей. Зразу після школи в інститут. Так воно живого черяка й не бачив. Повезло тобі, Корнію. Повезло. Повезло. Ой, як повезло. Цвіт на роси сині рясно одліта, вже зозуля на калині роздала літа. Не збивай зозуле цвіта, не суши роси, не зав'язуй рано світу. Вас багато буде. Наскільки накривати? Прийдуть, порахуєш. Дістав? Дістав. Вистачить вам? Угу. Хотів би знати, з якої нагоди п'янку затіваєш. Не твого чоловічого розуму це діло. Ходиш як опудало. Згорбився, не одягнений, гірко дивитися. Та хіба ж ти не бачиш? Я ж за цілий день і не присів. Кручусь, як муха в окропі, встав до схід сонця, снідати наварив, потім цілісінький день цеглу робив. Ти з роботи прийшла та в гамак, а я думав, хочу ввечері відпочину, так ти знов затіваєш. Та-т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 а. Заторохтів. На чоловіка кулеметне гніздо. Переробився. Ох, стогид своїми розмовами. Іди переодягнись. Огірки малосольні де? Та зроби вже одне діло, а потім берись за друге. Та ти ж мені наказала переодягтися. Цибуля на криші доселеться. Та зараз на кришу. Сметани принеси. І сама могла б дістати. Не вистачало, щоб я ще в погріб лазила.
Ти скоро заставиш мене й борщ варити. А чого ти зігнувся, як столітній? Поперек були. Киснеш завжди. Все в тебе щось болить. Вон люди скоро прийдуть, а закуски мало, ще сам на стіл. Боже, поможи! Казали боги, щоб ви помогли. Здрастуйте на вашому подвір'ї. Здрастуй. А де ж наша бухгалтерія? Зараз буде, там свого Аристарха довиховує. Їм тільки попусти. Ну що, твій чоловік ще не проситься до керівництва. Та де там, ледве рухається. Переведемо їх на підвищену швидкість. Жартувати так жартувати. Гей, наливайте повні яри, щоб через вінця лилося, щоб наша доля нас не сурала, щоб краще світі жило. А чи я туди в любов пробираюся? Добрий вечір. Добрий вечір, що трапили? Смачного. Тебе ще тут не вистачало. Ану. Що прийшов? Соди позичити. Мстиш. Знаємо, якої соди. Стежиш за мною? Та Бог з тобою, Ляночко. Чого б це я за тобою стежу? І то правда. Ой, Романе, Романочко. Це йди ото той... Не рипайся, вони там такі скажені, що краще не підходити. Слухай, трагічна звістка для тебе. Що там ще? А не скажеш нікому, що від мене пішло. Люди говорять, що твоя одарка до свиріда. Ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко. Ну, вже ж таки правда. Чоловіки дарма не говоритимуть ніколи. А я думаю... Чого це Свирида до контори назад забрали? Спасибі, друже. Ти піди йому вікна побий. Значить, кращого знайшла. Хай полюбуйся. А, може, налімо й хазяїну, га? Тарашко! Тарашечка, моя ж ти кавашечка, іди. Іди, моя золоташечка, іди. А, милості прошу. А він у мене не петущий. Не петущий? Ні. Не може бути. Так? Ой, цяця, цяця. І мій подруженький в рот не бере. Такі дози, хоч закусуйте. А ти, Тарашечку, йди гуляй. Щось сумно стало в нашому товаристві. Ану, дівчата. Розвеселіть їх, а то вони такі набундючені, що аж гидко на них дивитись. Музику. Ану, хлопці, покажіть, на що ви здатні. Молодець, Верочко. Thank you.
А тепер шукай Федю. Ой, що ти робиш? Ти що робиш з нашими жінками? Ти довго поїтимеш їх отрутою. Зничтожу! Що з вами, дядьку Таран? Федю, заарештуй мене. За що? Я її підірвав. Годі! Годі терпіти! Люди добрі! Рятуйте! Прокинься! Що? Де? Чого ти кричиш? Вставай. Скільки ж можна спати? Вже 10-та година. 10-та? А я снідання не зварив. Корови не подоїв. Ой, ой, попаде мені від додарки. Опам'ятайся, що ти верзеш, що попаде? Хвильку заарештовано, ото горе. Ти тісто, мабуть, перекисло вже, чи вчора вчинив? Біла гарячка. Діло погане. Значить, перебрав. Нічого, пройде. Ану, забери, щоб я цієї пляшки не бачив. Брат, так розпускатися не можна. Ти корів подоїв. Яких корів? Ти що, сказився? Наче небагато й випили, бували дози ще страшніші. Здорові, руководителі! Здорово, Микольцю. Ну, як там поживають твої поросята? Я, Микола, не розумію. Кого ти маєш на увазі? Я мав на увазі поросят. Микола, бухгалтер я. Бухгалтер. А ти хто? За птахоферми. А я бригадир. А я хто? За механізацією. Чекайте, чекайте. Ви щось плутаєте. Ми, значить, так і залишились чоловіками? Звичайно, а ким же нам бути? А жінки жінками? То само собою. А ти мені що говорив вчора про одарку? Та я тебе з учорашнього вечора і не бачив. З ним таки якийсь дефект трапився. Значить, це був тільки страшний сон. Поганий сон треба примочити. Правильно? Правильно. А, хіба такою дозою залєш? Аби у нас були жінки, як жінки, та вигнала б кожна по відерцю. А то ж ледачі, доводиться не литя капати. Не смій при мені говорити так про жінок. На них молитися треба, як на святиню. Ну, а як же з фараонами бути? Які фараони? Та на серці. Уже готовий сніданок, ось тільки сирівцю з погреба дістану. Подарочко. Що? Сердитися. На тебе. Ні за що в світі. Та що? Микольця. О, Господи. Та... Ти, мабуть, втомилася. Микольцю. Пропав чоловік. Вже двоє. Та хвилька хоч жінка. А це ж... Був і нема. Рідна моя. Та? Кохана. Микольцю, що з тобою? Стільки років не цілував, а це надумав.
То посоромся, он люди побачать. Хай бачать, хай знають, як свою жінку любити і шанувати треба. Скоро-скоро в небо коло скинуть ячмені, і тоді вже ти свій голос не пошлеш мені. Не збивай зазуле сніго, не суши роси, не зав'язуй рано світу, не тривож край.